Ми їм запропонували різні варіанти. Можливо, хай вони до нас звернуться з заявою про зменшення суми оплати в зв'язку з тим, з тим, з тим. А ми вже на підставі їхньої заяви звернемося у Закарпаття Обленерго, Закарпатгаз. У них ж все-таки вже частні фірми, можливо, вони теж їм для їхньої іміджа, вони б теж, можливо, щось їм самі скинули. Або може такий бути варіант, що, наприклад, сільська рада могла їм піти на уступки і цю проплату зробити на підобротязі півроку. Або ще один варіант, ми їм казали, що якщо вони не хочуть, не так, будь ласка, їх є 21 чоловік, хай вони напишуть нам загальну заяву звернення до сільської ради, що вони просять їхню вулицю не підключати до того. Так як ми всім учасникам АТО спеціально для них вулицю виділили, окремо ми там тільки їм будемо виділяти. Якщо один проти того, два проти того, ми так не можемо, тому що згідно постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята у 2014 році, підключення до газопроводів та лінії електроспоживання вже не дозволяється одноосібно. Так, наприклад, як у нас це квартал розробляється, обов'язково тільки квартал може підключати. Така постанова Кабінету міністрів, вони одноосібно не підключають. Зато ми для них звернули, що така можливість є. Якщо ви не хочете ціла вулиця, ми так звернемося, потім вже ви, можливо, колись кооператив свій створите. З того засідання вони нам ніяку заяву не надали сільській раді.